11 146 пацієнтів хворих на коронавірусну недугу. Така кількість людей отримала стаціонарну медичну допомогу в українських лікарнях за квітень-травень. З них 1971 пацієнт в умовах інтенсивної терапії. Медична допомога таким хворих у комунальних закладах охорони здоров'я стала безоплатною. Адже Національна служба здоров'я України заздалегідь ініціювала додаткові пакети послуг з тестування екстреної та стаціонарної медичної допомоги. Якщо пацієнту потрібна інтенсивна терапія, киснева підтримка, медикаментозна терапія, знеболення або консультації лікарів інших спеціальностей, ці послуги він також може отримати безоплатно. Також безоплатним для пацієнта є тестування методом ПЛР, якщо він є підозрілим на захворювання на COVID-19. Це тестування здійснюється мобільними бригадами. І я хочу сказати, що на сьогоднішній день в Україні у нас 768 закладів отримують гроші за цим пакетом мобільних бригад. Головна умова, аби медзаклад мав контракт з Національною службою здоров'я, яка платитиме лікарні за надані пацієнтам послуги. Лікарня Тернопільщини отримала від Національної служби здоров'я України понад 97,5 мільйонів гривень. Боротьба з коронавірусною інфекцією – це є дуже складний і багатокомпонентний процес, який, власне, стосується не лише медичної сфери, це і питання інфраструктури, ну, це і соціальні питання, і цей процес потребує включення усіх без винятку учасників, це місцева влада. Знову ж таки, повторюся, розробляє маршрути пацієнтів, відповідає за тестування, транспортування медиків, МОЗ, яке формує стратегію, веде комунікацію, забезпечує процес тестування, Національна служба, яка укладає договори, виплачує коштам заклади, тому тоді пацієнти, власне, зможуть отримувати потрібну допомогу, а лікарі доплати за свою роботу, захист від зараження.